Основна мета проекту – залучити якомога більше людей до контролю за бюджетними грошима, підкреслила голова правління антикорупційного штабу Галина Янченко. І антикорупційна карта, презентована сьогодні, має допомогти в цьому. Ціллю антикорупційної карти є донести до людей в максимально зручній і корисній для них формі інформацію про те, куди влада діває їхні гроші, куди влада діває наші з вами гроші. На карті ми зібрали інформацію про бюджетні видатки різних категорій об'єктів. Це, в першу чергу, житлові будинки, це так звані міжбудинкові проїзди, тобто ваші двори і прилеглі вулички, тротуари. На презентацію прийшли журналісти миколаївських ЗМІ, представники громадських організацій і міської влади. Запитували гостей про відсоток успішних випадків боротьби за ефективне використання бюджету по конкретних об'єктах, про те, як саме може громадськість вплинути на розподіл бюджетних коштів, скільки чиновників були і чи були покарані за зловживання з нашими грошима. Мета проєкту в іншому, відповів головний юрист антикорупційного штабу Сергій Миткалик. Не покарати недобросовісного виконавця, а здійснити ремонт. Для цього після звернення від громадян відбувається детальний аналіз, які роботи на об'єкті здійснені, які – ні. І відповідно ми далі, якщо не було зроблено, звертаємося до контролюючих правоохоронних органів в залежності від ситуації. Бо якщо ремонти не зроблені, то за нашому прикладі по Києву заява про злочин утеплює будинок за 2 тижні повністю, на які вже було виділено робіт, замість робот, які проводяться зазвичай місяцями. За даними антикорупційного штабу, протягом 2016-2018 років з бюджету Миколаєва на ремонтні роботи витрачено 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Найбільшим підрядником за цей період було приватне акціонерне товариство «БК «Житлопромбуд-8». Воно отримало замовлень на 146 мільйонів гривень. Основним замовником ремонтів на суму 606 мільйонів став департамент житлово-комунального господарства міськради. Наразі на антикорупційній карті ремонтів відображені об'єкти Києва, Харкова, Одеси, Миколаєва і часткова інформація по Херсону. Але за лічені тижні, сказав Сергій Миткалик, карта охопить всю Україну. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.